Друзі, слава Україні! Це редакція «Обозріватель». Мене звати В'ячеслав Буткалюк. І, як завжди, ми говоримо про ті проблеми, які виникли у нас з повномасштабним вторгненням в Україну, а деякі з них тривають ще, починаючи з 14-13 року, так, коли ми виборювали своє право на участь у справах Євросоюзу, коли ми виборювали своє повернення в Євросоюз. І, власне, з того моменту ми почали говорити не лише про класичну форму війни, а про і війну у кіберпросторі. І зараз, я вважаю, у всього демократичного світу є спільний ворог у кіберпросторі. Так? І, власне, про це говоримо сьогодні. Наш гість на онлайн-зв'язку Юрій Щиголь, голова Держспецзв'язку. Вітаю вас. Доброго дня. Не так давно вийшов цікавий матеріал, в якому ви розповіли про дійсно таку першу повномасштабну кібервійну. І я вирішив з вами трішечки деталізувати, так, що відбувається в цій царині, наскільки ми сильні, наскільки ми можемо протистояти нашому ворогу. Але хотів би, знаєте, щоб ми провели для початку кілька таких аналогій з попередніми повномасштабними війнами, які охопили весь світ. І ми пам'ятаємо гарні екранізації і гарну історію про те, як шукались ключі до енігми. То був елемент такої глобальної кібервійни свого часу, так, на той час. Як ви вважаєте, зараз, що є сучасною енігмою і доступ до якої інформації дійсно може змінити хід війни? На початку точно зазначили, що всі проблеми і в кіберпросторі нашої країни розпочались, на жаль, 2014 року. Ми можемо констатувати, що з 2014 року в Україні йде війна. І лише 4 місяці ми маємо повномасштабне вторгнення. Так само і в кіберпросторі перші великі проблеми в нашій країні розпочались саме з 2014 року з атаки на ЦВК, коли під час виборів. Подалі були Black Energy, були зломи сайтів президента, органів державної влади. І на сьогодні фактично ми маємо першу у світі кібервійну, коли вся найпотужніша зброя росіян, вся кіберзброя росіян тестується і використовується саме на території України. Щодо порівняння з енігмою, так, це був також дуже розпіарений проект. І якщо ми говоримо про його складність шифрів чи надійність, він також не був надзвичайно надійний. І саме під час цієї кібервійни, коли проти росіян об'єднався практично весь цивілізований світ, звідти вийшли технологічні компанії, на сьогодні нам допомагають захищати наші системи, найкращі фахівці світові, найкращі компанії, і в тому числі українські фахівці. І коли вони отримали гідну відсіч і гідні інструменти для роботи саме проти Російської Федерації, ми змогли показати, що десь як приблизно як енігма. Всі говорили, що вона надзвичайно захищена, а її ще напередодні війни зламали польські фахівці. Так і тут ми можемо констатувати, що системи російські також недосконалі, і фахівці їх ламають, і вони показують, що у них теж є проблеми. Щодо зміни ходу війни, якщо говорити саме про кібер, якщо вони не зможуть собі постачати озброєння, якщо вони не зможуть вести пропаганду, вони все побудовано виключно на пропаганді і на зомбуванні власного населення. І коли вони побачать цю правду, там же просто перемкнути по суті картинку на телебаченні змінить взагалі їх підхід. Це вже в історії неодноразово було. Коли змінювали картинку, говорили, що попередній вождь злочинець, і всі махали головою, що так воно і є. То оце найбільше наші були б успіхи, як коли ми їм змінимо картинку і в плані кібер зможемо зробити так, щоб вони не змогли постачати всередині країни озброєння і його виробляти. Спроби змінити картинку вже були, і вони були доволі успішними. Ми знаємо, як на телевізійних каналах нашого ворогу з'являвся і прапор, і гімн України, і контент, який розповідає правду про війну. Але все-таки хто це має робити? Це мають робити наші фахівці, це мають робити наші союзники, партнери, чи та інтернет-спільнота, яка об'єдналась і таким, я не можу сказати окремим, але виділеним фронтом самостійно, скажімо так, впливає на хід цієї кібервійни? По суті, це повинен і робить весь світ, і всі фахівці, які є в світі, розуміють несправедливість і ту злочинну діяльність, яку чинить Росія, вони об'єднуються і роблять нашого ворога слабкішим. Це спільний ворог, це не тільки ворог України. Якщо і в кібер, і на суші
впаде Україна, то далі буде вся Європа і просто буде хаос в світі. Щодо того, хто за законодавство повинен робити, на жаль, на сьогоднішній день ще у нас не створені кібервійська в класичному їх розумінні. Є указ президента, який знаходиться в процесі реалізації щодо їх створення. Це будуть підрозділи, які дійсно можуть вести кіберрозвідку і кібероперації на території і на території кіберпростору ворога. На сьогодні це немає, саме тому у нас є тимчасова кіберармія, у нас є 300 тисяч IT-армії, у нас є фахівці, які працюють з державними органами, які об'єднались по всьому світу, кіберволонтери, які на сьогодні потихеньку руйнують Російську Федерацію зсередини. Є навіть кіберфахівці з самої Російської Федерації, які допомагають нам і всьому світу задавати їм удари. Власне, ось ця армія, кіберармія, про яку ми сказали, вона організовує захист даних всередині нашої країни, так? І як це відбувається, якщо ми можемо якісь нюанси розповісти нашій аудиторії? За кіберзахист в нашій країні відповідальна саме Державна служба спеціального зв'язку та захисту інформації. І 24/7 наші фахівці, і команда СЕРТІ, і команда Центру кіберзахисту працюють на захищеністю наших систем. Від початку війни, незважаючи на численні кібератаки, на сьогодні ми маємо зростання кібератак втричі в порівнянні з аналогічним періодом минулого року. Понад 700 атак на сьогоднішній день. А якщо я перепрошую поглянути динаміку від 24 лютого, то все-таки вона йде на спад, чи також вона доволі стабільна? Кількісно вона стабільна, але якісно вона значно впала. На сьогоднішній день їх фахівці більше занурені в власні проблеми і підтримують життєдіяльність своїх мереж, які також постійно атакуються і не працює випадково то аеропорти, то логістика, то системи банківські російські. Тому вони зараз працюють над тим більше, щоб виправити своє, а не готувати кібератаки проти України. Щодо захищеності, після початку, а ми констатуємо початок кібервійни, це 14 січня, коли відбулася перша атака, найбільша атака за останні 5 років на сектор державний в нашій країні, коли була спроба зламати українські сайти органів державної влади та їх системи. При цьому через жоден сайт не вдалося зловмисникам достукатись до приватних даних, до державних даних, то ми можемо говорити, що кібервійна почала саме 14 січня. Кіберволонтери, українські фахівці одразу після цього об'єдналися і навіть на базі Держспецзв'язку працюють і сьогодні для того, щоб захистити державу. Крім того, завдяки допомозі міжнародних партнерів, це топ-компанії всі світові, Microsoft, ESET, Cisco, всі працюють над захистом нашої держави і допомагають нам своїми безкоштовними сервісами. Так, чи можемо ми навести якісь приклади, власне, от як IT-компанії світу, чим вони допомагають, так, і що можемо оприлюднити з того? Наприклад, компанія Amazon надала свої хмарні технології для зберігання даних державних реєстрів, для зберігання інформаційних систем українських. Але ми дублюємо цю інформацію на Amazon, чи ми повністю перенесли цю інформацію на їх майданчики? Ні, все працює в Україні, а ми на їх інфраструктурі створили копії. На жаль, Національний центр резервування даних, який ми створювали останніх півтора року, це найбільший проєкт в сфері захисту інформації за останні десятиліття в нашій країні. В нього прилетіла ракета і частково його знищила, при цьому на сьогоднішній день ми вже його почали проводити експертизу щодо можливості його відбудови. В будь-якому випадку ми його відбудуємо. На жаль, в Україні склалася ситуація, коли за всі роки незалежності ми не змогли збудувати свого державного дата-центру, виключно для державних органів. Він є практично у кожній розвиненій країні. Саме тому на сьогоднішній день такі компанії, як Amazon, Microsoft, надають свої технології і свої хмарні сховища для зберігання українських даних, тому що найперша і найбільша цінність – це дані про наших громадян, це дані про державні системи, які функціонує взагалі держава. Тобто ці матеріали ми можемо досі констатувати, що наші персональні дані захищені, і всі нові спроби атакувати з боку країни-агресора, вони відбиті і, ну скажімо так, витоку інформації немає. За період війни, за всі атаки, які відбували за період війни, витоку персональних даних чи витоку інформації, яка могла б зашкодити нашій державі, не було. І це
завдяки роботі як фахівців державних у сфері кіберзахисту, так і приватних компаній, приватних фахівців, які на сьогоднішній день працюють поряд з нами, працюють навіть призвані до нашої структури, і топ-фахівці в нашій країні зараз несуть військову службу в лавах Держспецзв'язку. На початку розмови ви сказали, що не все вдавалося і на законодавчому рівні владнати ще до початку повномасштабного вторгнення з моменту там 2013-2014 років. Але зараз бачимо, знаєте, що Верховна Рада України працює, працює доволі ефективно. І для того, щоб пояснити ті ініціативи, які приймались нещодавно, давайте спочатку нашій аудиторії пояснимо термін, хто такий фельд'єгер, так, а потім розповімо про той закон, який був прийнятий у Верховній Раді, і що він змінює у наших відносинах між Росією і Україною. Фельд'єгер або дипломатичний кур'єр – особа, уповноваженої державою на доставку кореспонденції, яка охороняється законом. Тобто всі ж ми розуміємо, що наші посли, наші працівники дипломатичних представництв за кордоном отримують таємні доручення, отримують якусь, ведуть якесь листування, яке охороняється державою. Саме для цього і є фельд'єгерська служба в Держспецзв'язку, яка забезпечує доставку цієї кореспонденції по всьому світу. Це багато хто говорить, що це атеїзм, і всім давно потрібно було перейти в цифру, але враховуючи кількість кібератак і їх якість, які сьогодні проводяться, жодна країна в світі не відмовилась від саме доставки письмової кореспонденції і використання фельд'єгерського зв'язку. Так, але ми розірвали нарешті цей фельд'єгерський зв'язок із Росією. Як ви вважаєте, чи не запізно? І все-таки, наскільки нам зараз це допоможе у веденні війни? Угодою, яка була підписана в 90-х роках щодо унормування роботи всіх фельд'єгерських служб в сусідніх держав колишнього Радянського Союзу, було визначено, що єдиним центром розміщення пошти, її пересилання, її вивчення було місто Москва. І починаючи з 2014 року, на жаль, ніхто не брав на себе таких рішучих кроків, щоб розірвати взагалі фельд'єгерські стосунки, а враховуючи, що сьогоднішній день дипломатичні стосунки відсутні з країною-агресором, то і пересилання пошти, а особливо її обробка в Москві, є недоцільною. Є двосторонні будь-які договори. Практично цей договір особливо і не реалізувався, тому що є окремі двосторонні договори майже з усіми країнами, окрім на сьогоднішній день росіян, щодо доставки таємної кореспонденції. Воно абсолютно працює, але обробка пошти в Москві несе свої загрози щодо її витоку або можливого доступу ворога до державної інформації України. Так, ну і щоб закрити вже питання по нашим міжнародним партнерам і тим провідним IT-компаніям, які з нами співпрацюють, так, у нас є Starlink, так, у нас є ті сервери і технології, які нам надають зараз. Як ви вважаєте, чого не вистачає? Що б ви, як Держспецзв'язок, ну, бажали б отримати або підтримку, або допомогу, або технічне забезпечення, яке б так нам зараз допомогло? Ви знаєте, за останні 4 місяці не було жодного, мабуть, питання, яке в нас було до війни, до міжнародних партнерів. Ми спілкувалися останніх півтора року дуже інтенсивно, але ми були гравцями звичайними, вони сприймали нас як ринок, вони нам все це продавали. Коли у нас почалась масштабна війна і коли вони зрозуміли, що Україна є форпостом всієї Європи в кіберпросторі, вони самі пропонують найкращі сервіси, абсолютно безкоштовно, і на сьогодні у нас відмови чи то в технологіях, чи то в фахівцях, чи то в навчанні, чи то в консультаціях, чи в залізі, чи в програмному забезпеченні жодних немає. Тому щодо допомоги, ми точно вдячні нашим партнерам за все, що вони роблять. Чого нам не вистачає? Нам не вистачає кваліфікованих кадрів. Але брак фахівців IT і фахівців в сфері кіберу у всьому світі складає близько 2 мільйонів людей. Тому такі ж самі фахівці потрібні і США, і Великобританії, і будь-якій країні в світі. Тому на сьогоднішній день ми змінюємо підходи до навчання. Це повинні бути українські фахівці, це повинні бути спеціалісти, які хочуть працювати в державі, які не виїжджають за кордон. І сьогодні, надзвичайно, повірте, багато фахівців в сфері кіберу повернулись до країни, або якщо знаходяться там, то працюють на Україну і працюють на наші органи для їх захисту. Знаєте, можу сказати, що у кіберпросторі не лише IT-компанії і держава, а кожен із нас, так, українець, також учасник цього кіберпростору. І як би ви оцінили, знаєте, кібергігієну українського суспільства? Тому що
Певна комунікація навіть із Росією у нас досі залишається. У нас є комунікація на підконтрольних територіях з Україною. І чого нам точно не варто робити, і що нам потрібно знати про кібергігієну? На жаль, питання кібергігієни почало активно підніматися в нашій державі останніх, ну, мабуть, років два. До цього це питання взагалі ніхто не розглядав як загрозу для кіберпростору. Але проаналізувавши всі ті дані, які в нас є, більшість кібератак, які були досить успішними на органи державної влади, відбувалися саме через низьку кваліфікацію, низькі знання правил, елементарних правил кібергігієни. Не відкривати листи, які ви не розумієте, від кого прийшли, не відкривати посилання, які вам пересилають в ваших месенджерах. Саме тому Держспецзв'язку за останні півтора року провів разом з Мінцифрою велику кампанію щодо донесення населенню простих правил, які, якщо ви захистите себе, ви в тому числі захистите державу. Це особливо стосується державних службовців. Ми всі зараз живемо в телефоні, у нас є там пошта, є месенджери, є переписка, є спілкування особисте, яке ми також проєктуємо на свою роботу. І якщо ми зможемо захистити кожен свій пристрій, і кожен зрозуміє, що його особистий пристрій – це є таким також маленьким захистом всієї держави, і правила поведінки потрібно знати, то кожен зробить свій маленький вклад в безпеку всієї держави. Ви нещодавно повідомили, що Росія і її спецслужби можуть фільтрувати трафік і вираховувати тих, хто допомагає Збройним силам України. Це йдеться про людей, які проживають зараз на захоплених територіях, так? Але поясніть, це тільки у тих ситуаціях, коли вимкнені наші соти і працює Росія, чи такий ризик є по всій території України? Тому що ми чуємо багато перехоплених дзвінків росіян, які телефонують додому, але чи є аналогічні перехоплення українських діалогів? На жаль, на тимчасово окупованих територіях на сьогоднішній день мобільний зв'язок, ми повинні це говорити, для того, щоб люди розуміли, що робить для цього держава, на сьогоднішній день він відсутній. Але його вдалося відключити росіянам лише через 3,5 місяці. От ми маємо проблеми з мобільним зв'язком останніх 2 тижні. Лише через 3,5 місяці вони змогли щось зробити з мобільним зв'язком. Тобто наші оператори побудували за кілька років такі надійні системи і настільки зарезервовані, що вони вимикали в одному місці обладнання, воно випадково вмикалося в іншому, і до останнього українські оператори надавали послуги мобільного зв'язку. На сьогодні вони вже протягнули свої волоконно-оптичні мережі з Криму, змогли підключити кілька операторів стаціонарного інтернету і почали навіть завозити своє обладнання, знімаючи його з інших територій Росії, розміщувати на територіях міста Херсон та Херсонської області. Будь-який трафік Росії, це ні для кого також не секрет, підконтрольний спецслужбам цієї держави. Вони мають абсолютно повний доступ до всіх розмов, переписок і все, що відбувається практично у вашому телефоні. Тому основна порада, яку ми постійно нагадуємо і в тому нашим жителям, які проживають тимчасово на території непідконтрольної держави, це використання VPN-сервісів, сервісів, які анонімізують вас в просторі, особливо коли ви допомагаєте українським військовим, передаючи переміщення військ російських. Це надзвичайно важливо, тому що вони саме цих людей вони шукають в першу чергу і намагаються їм їх відловити і переконати працювати на Росію. На щастя, цього їм поки не вдається, і я думаю, що навряд їм це вдасться до того часу, поки ми звільнимо ці території. Практично ми маємо на сьогодні 7 звернень від операторів міста Херсон щодо підключення, спроб підключення росіян до їх мереж. При цьому всі сервіси були заблоковані, саме тому вони і змушені привозити свої базові станції, привозити свої сервери і розміщати їх, тому що українські оператори відмовляються з ними співпрацювати. Щодо можливості прослуховування і доступу, ні, створені вони не можуть прослуховувати українських операторів, навіть перебуваючи на нашій території. Система побудована таким чином, що
коли вони приїжджають сюди і починають користуватися сервісами, а інших можливостей у них немає, всі сервіси російські в Україні заблоковані ще з початку війни. Національним центром управління Держспецзв'язку було прийнято рішення, надано розпорядження операторам щодо блокування всього російського трафіку. Тому вони, приїжджаючи зі своїм телефоном, їх сім-карта просто тут не працює. Тому, використовуючи українські сім-карти, вони змушені спілкуватися зі своїми близькими через українських операторів, саме тому маємо таке прослуховування. Але для матерів наших військових також є доцільним, не потрібно випитувати, де, що, як. Для того, навіть не для того, щоб ворог перехопив. Кожен може опинити ситуації, коли випадково розкаже щось зайве своєму оточенню, і там не 100% гарантія, що навколо вас немає диверсантів, які це підслухають і передадуть ворогу. Тому от щодо місць розташування, ведення війни і того, що відбувається на фронті, краще не говорити у відкритому ефірі та не обговорювати своїм близьким. Ну, от, власне, наостанок тоді запитаю вас, чи потрібна, можливо, додаткова, знаєте, така здорова пропаганда і пояснення для людей, можливо, якісь інформаційні сервіси, які будуть пояснювати, як користуватись VPN, як використовувати ті інтернет-месенджери, які ми полюбили, і дійсно всю інформацію обговорюємо через інтернет-месенджери. Чи вистачає таких, знаєте, навчальних матеріалів, і хто міг би вам допомогти в тому? Ну, крім журналістів, ми над цим працюємо щоденно. Не з рекламою, але на сьогодні є телеграм-канал Держспецзв'язку, є чат-бот Держспецзв'язку. По-моєму, 24/7 всі абсолютно, що ви назвали, правила і застереження, які потрібні для населення, ми їх доносимо. І завдяки, в тому числі, журналістській спільноті, завдяки телеканалам, які доносять інформацію до наших громадян в ефірі єдиного телемарафону. Ми надаємо всі ці пояснення щодо VPN-ів, постійні публікації в Інстаграмі та в інших соціальних мережах, без яких сьогодні, мабуть, ніхто не живе. Всі можливі способи ми сьогодні задіємо. До журналістів єдине – це поширювати і пропагувати всі ці сервіси, є прохання. Так, будемо виконувати таке прохання. Наостанок запитаю, знаєте, щоб вже поставити гарну крапку, все-таки технології ворога. Вони дійсно, ну скажімо так, відсталі і не дають їм можливості виграти цю кібервійну, чи ні? Не можу говорити, що ворог там чи слабкий, чи його технології слабкі, але після того, як практично всі світові компанії звідти пішли, їм залишилось, по суті, на облік місяці, коли всі їх технології просто не будуть працювати. Їм потрібно буде розробляти свої програми забезпечення, свої платформи. Коли звідти пішли найкращі компанії, які працюють в захисті, ті ж Cisco, SAP чи ESET, всі вони залишили Росію. І там те, що на сьогодні працює, це буде як у них через до кінця року буде ситуація, це як зараз працювати з Windows 95. Так, звичайно, хороша програма, але не дуже сучасна і дуже вразлива. Поки вони ще працюють на застарілому, яке не оновлюється, але до кінця року воно взагалі все вимкнеться, їм потрібно буде працювати з нуля, вони просто відпадуть в кам'яний світ і почнуть розробляти щось своє, а все, що вони роблять, ми можемо це бачити по автопрому чи в будь-яких інших. Ми знаємо так, що вони вміють робити, дійсно. Так, те, що вони роблять руками, воно не дуже гарно виходить, тому я думаю, що із програмним забезпеченням історія така ж. Ну що ж, я дякую. Я щиро вірю, що наша кіберармія буде поповнюватись гарними фахівцями, спеціалістами, і будуть повертатись наші айтішники з тих проєктів, які вони співпрацювали із світом, так, і будуть нам допомагати у тому. Дякую за діалог. Нагадаю, Юрій Щігор, голова Держспецзв'язку, був з нами на онлайн-зв'язку.